Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Літній синоптикет знову на роботі. Сьогодні на черзі денний характер п'ятниці, 11 червня. Ультрафіолетовий індекс на всій території області помірний – від 0 до 4. Геомагнітна активність майже непомітна. У Дніпрі знову трохи дощитиме. У два заходи. Але опади будуть незначні. Температура повітря – 19-22 із плюсом. Атмосферний тиск у межах норми. Вітер південно-західний, вальяжний. Вологість низька і помірна. День переважно сонячний. Південне крило регіону також трохи намокне. Дощитиме у Марганці та Нікополі протягом дня. Але день сонячний і теплий – до 24 градусів вище нуля. Жовті води, Кривий Ріг, у вас також сонячно, майже безвітряно, з нормальним тиском атмосфери і приємною вологістю. Дощ невеликий і теплий. Температура повітря в день від плюс 19-22. Павлоград, Кам'янське, Новомосковськ. І у вас підмочена репутація. Але це буде не гроза і не злива. Дощик веселий і теплий. Температура повітря 19-24 вище нуля. Мінлива хмарність і помірна вологість. 11 червня. День пошуку нової зірки. Не знаю, хто його придумав, але можу підказати, де шукати. Серед книг або людей. На небі, землі або морі. На доглянутій грації або у хащах безладних. Можливо, зірка підростає у вас вдома або чекає в улюбленій кав'ярні. Нова зірка з'явиться там, де ви зовсім її не чекаєте. А як підготуватися до зустрічі? Дуже просто. Треба бути щирим і відкритим. З вами був зірковий синоптикет. Не хворійте, не сумуйте. Побачимось на 9-му.